підвищення свого ігрового рівню та зустріч з друзями. Головна мета 6-го турніру з настільного тенісу імені паралімпійського чемпіона Михайла Попова. Цей спортсмен – живий приклад непохитної віри в свій власний успіх. Михайло був бронзовим призером паралімпійських ігор у Лондоні, а в 2016-му у Ріо зумів вибороти золоту медаль. Це мала частина досягнень цього тенісиста, який назавжди вписав своє ім'я в історію запорізького та світового спорту. Я уже Мишаню знаю 20 лет, мы с ним в свое время тренировались и участвовали в соревнованиях. И я рад, безусловно, за его успехи, за его достижения и за тот вклад развития, который он сделал, развитие настольного тенниса Запорожской области. Цьогоріч на змагання приїхало більше 50 учасників з сусідніх областей. Серед них можна побачити абсолютно всі вікові категорії – від тінейджерів до більш дорослих спортсменів. Уже це не перший раз, а в шостий раз виходить такий хороший турнір високого рівня у нас в Запорожжі на отличній базі. І мені дуже приємно, що все-таки в Запорожжі проходить ще очередний турнір. І Запорожжя настільний теніс розвивається. Вадим Шевченко займається настільним тенісом з дитинства. Раніше часто виступав на змаганнях, а потім розпочав тренерську кар'єру. Михайла Попова знає давно. З посмішкою пригадує, як не один раз його вихованці терпіли фіаско у грі з дуже сильним тенісистом. Сьогодні ж для Вадима дуже важливий день, адже це перше його змагання після 12-річної перерви. Я його навіть знав в ті роки, я дочку тренував свою там літ 15 назад, так що його знав ще в ті роки. Я знаю, що він досяг дуже високих, самих вищих вершин в спорті, тому я, звісно, рад і рад вдвоє приїхати сюди, поучаствувати в цьому турнірі. На обличчі Михайла Попова можна побачити гордість за те, що не дивлячись на всі труднощі, він все одно став тим, ким мріяв. І сьогодні в честь нього проводиться турнір, який об'єднує учасників з абсолютно різних областей. Любой спорт всегда ориентируется на лучших, на героев, на кумиров. И у нас в Запорожье есть такой, там Михаил Попов, неоднократный победитель всех видов соревнований по настольному теннису. Олимпийские медали нам привозил. Мы за него болели в Рио-де-Жанейро. И поэтому 6-й год подряд проводится турнир этого грандиозного спортсмена. Організатори наголосили на важливості проведення турнірів на честь живих легенд спорту, адже саме вони – приклад для наслідування підростаючому поколінню. За підсумками турніру імені Михайла Попова бронзову медаль виграв запоріжець Тимур Войтихов. Срібло відправилось до Дніпра з Євгеном Кипкою. Золото турніру завоював ще один дніпрянин Олексій Горбаненко. Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5.